Доступний театр. Над цією тезою працюють в театрі для дітей та юнацтва. Упродовж декількох місяців працівники закладу вчилися робити власні репертуарні вистави для малят та дорослих адаптованими, тобто такими, які без дискомфорту зможуть відвідувати люди із вадами зору, слуху, люди на візках та глядачі, що інвалідності не мають. На сцені поки що темно, лише завіса відкривається. Анатолій Подорожко – актор театру. Із перших звуків його голосу харків'яни можуть впізнати добре знаваний тембр, який щодня оголошує станції метро міської підземки. Курка, одягнута у золотисто-коричневу спідницю, у якої передня частина коротша за задню. Анатолій Васильович близько 40 років віддав театру для дітей та юнацтва. Зараз готується до вистави «Гидке качення». Декілька років тому він перетворив казку Андерсена на драматичне дійство. Із піснями і танцями її поставив режисер Андрій Лебедь. Наразі актор читає тифлокоментар для дітлахів із вадами зору. Це текстовий супровід, який дає змогу людині, що не бачить, детальніше уявити персонажів, декорації, дійство на сцені. Коментувати для дітей, хай у них там якісь, може, вади, але вони діти, тому для них треба і коментувати так само, як і грати. Так само, як для дорослих, тільки ще краще. Аби коментар не заважав іншим глядачам, він лунає через такі навушники, які працівники театру роздають усім, хто їх потребує. Це рівень звуку голосніше і тихіше. Аби актору було що читати, а дітлахам що слухати, тифлокоментар ще треба написати. Власне, цю науку опановували у театрі впродовж декількох місяців. Робітники навчилися не тільки складати зрозумілий та чуттєвий текст, а ще й підбирати необхідний тембр голосу. Серед таких людей є адміністраторка Марина Мілованова. Каже, написала коментарі до 4 вистав, зокрема й до «Гидкого каченяти». Є такі моменти, коли в мене був узгоджений коментар, але люди з вадами зору сказали мені, що нам так зрозуміло усе, але що відбувається на проєкторі, нам дуже це цікаво. Розкажи нам про це. І я по ходу змінила дещо і розказувала більше те, що відбувається на проєкторі, і вони були дуже задоволені цим. Мені сказали, що обов'язково казати кольори, бо вони їх уявляють собі. До початку вистави 5 хвилин. Ось хто вже готовий до виходу на сцену та більш за всі хвилюється, то це виконувач ролі, головної ролі бридкого каченяти. Наприкінці вистави він має стати гарним лебедем, але, як на мене, він і зараз доволі симпатичний, в нього такі довгі вії, та і сам він нічого, але дуже-дуже важкий. Вельми спритно і жваво із цим важким парубком, на відміну від мене, впоралася акторка. Для дітлахів, які не можуть почути голоси персонажів, сьогодні працює Наталія Мінко. У межах проєкту «Доступний театр» вона навчила харківських митців говорити мовою жестів. Наталія зізнається, глядачі розповідали їй, що переводити погляд зі сцени на монітор – це непросто. Наприклад, біжучий рядок був би зручнішим, проте це бажано для динамічних вистав. Багата на епітети п'єса інколи змушує перекладачку добряче замислитися над перекладом. Кострубати, волхувати. Столько определений гадкому утенку, у меня их всего 3 или 4 или 5, вот. Ну, приходится каким-то образом находить нужные слова. Вот. И иногда песни, которые в танце быстро очень произносятся, дуже тяжело, от людям тяжело. Театр для дітей та юнацтва – чи не єдиний державний заклад у Харкові, який займається питаннями інклюзії настільки повно. У межах цього проєкту команді вдалося випустити 2 прем'єри. Одну із аудіотранскрипцією та жестовим перекладом, другу – інклюзивну, метою якої було продемонструвати стирання межі зі стереотипів, страхів та упереджень між акторами на візках, працівниками театру і, звісно ж, глядачами. Аліка Піхтерева, Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив».